Квіти до пам'ятника чорнобильцям, нагороди та грошова допомога. У Кам'янському вшанували ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Згадали тих, хто не пошкодував життя, борючись зі смертельною радіацією, та допомогли їхнім родинам. Хай не повториться це ніколи. Нехай земля зацвітає на весні буйним світом. Валерію Олійнику 82. 46-річним потрапив у Чорнобиль, адже працював рятувальником. Каже, гасили там пожежі і допомагали місцевим. Пригадує, було страшно. До того ж, їм не дуже пояснювали, що сталося насправді. Ті, які вже були там, то сказали їм, що буде там радіація. А ми зобов'язані, ми погони носимо. Його сина направляли туди. Ми місце служили, направляли. Ну, сказали, холостих не присилати туди. Тому що дітей не буде у них тоді. Радіація, де так признали. Так, у 86-му рятувати світ від радіації у Чорнобильську зону відправили 3000 кам'янчан. Нині з тих ліквідаторів залишилося менше половини, каже керівник Кам'янської організації чорнобильців Микола Нечерет. Нині згадують саме тих, хто віддав своє життя, приборкуючи атом. І допомагають їхнім рідним. Мы закупили за бюджетный счет, в первую очередь, сухпайки, как мы говорим, для вдов, для инвалидов, ликвидаторов. Закупили памятные медали, которые сегодня вручали, и каждый член нашей организации получит памятную медаль. Поэтому по возможности помагаємо друг другу. Окрім цього, вдови ліквідаторів у Кам'янському щороку у річницю трагедії отримують гроші. Це матеріальна допомога за рахунок коштів міського бюджету. В цьому році її отримують 135 осіб. Кошти будуть перераховані на поштове відділення. Вже з цього тижня вдови зможуть отримати цю допомогу. В цьому році 500 гривень. Ми завжди будемо пам'ятати подвиг, завжди будемо чтити і помагати чорнобильцям, які живуть в нашому місті. Будемо жити, Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал відкритий.